У місті Конотопщі на Сумщині заборонили функціонування Російської православної церкви. Відповідне розпорядження видав мер міста Артем Семеніхін. Про це він повідомив у Фейсбук 4 травня. Між ворогом і його агентом немає різниці, а у випадку Московського патріархату – це два в одному. Тому я прийняв рішення заборонити на територію мого міста діяльність цієї агентурної мережі ФСБ, написав він. Водночас голова Верховної Ради Руслан Стефанчук переконаний, що ухвалення законопроєкту про заборону Російської православної церкви в Україні під час війни може розколоти суспільство. Такі питання потрібно вирішувати після перемоги, вважає він. Цього не можна допустити, тому що українська нація має бути згуртованою. Розбиратимуся з усіма після перемоги, заявив Стефанчук.